ребенок, она не леди, Марика. Рика, и скажи, что до нас пришло? Ниточка. Тепле ниточка пришло. И куда мы сейчас едем? В аквапарк. И что мы там будем делать? Плавать. И что ты там покажешь? Свой новый купальник. А кто тебе купил твой купальник? Тата с мамой. И ты что нам сказала? Дякую. Мои? Люби, батьки. Так. Приїхали в Йорктон. В аквапарк. В аквапарк приїхали, так як ми і обіцяли, так? Так. Але перш ніж ти в аквапарк, Марійка, давай ми покажемо, що ми попали на один такий фестиваль, так? Фестиваль індіанської культури в Канаді, так? В Йорктоні. Так. Давай, ходи, походимо, подивимося, що тут є, всяке цікаве. Ходи сюди, Марійка. Всякі гаманці прикольні, всякі персні. Алло. Ходи, Марійка, подивися, всякі світерки прикольні, так? Побігай тут, порозказуй, що тут є. Що ти дивишся? Що ти бачиш? Дивись, які прикольні. Дивись, який прикольний спайдермен, правда? Окуляри всякі. Всякі приколи. Так, тепер ходи в той кінець, Марійка. Леді Марія, ходи. Оце прикол приколович, правда, доця? Так. Оце клас-приклас. Біжи, щоб я тебе бачив. Дивися сюди тепер, розказуй. Марійка, ближче підійди. Розказуй, Марійка, що ти тут ще бачиш? Бачу тут сумки. Ще один сумки. Так, Марійка, ми йдемо куди? У Family Change Room, так? Я сама. Так, Family. Ой. Family Change Room. Заходимо. Так. А де тут? Ось, мабуть, оце. Так, у мене замочок. Марійка, біжи і шукай, де Family Change Room. Це ми прийшли в аквапарк. Ой, тут слизько, обережно. Ні, це душові кабіни. А я не зрозумів, як тут. А, ось дивися, ось же ці замки. Бачиш, Оксан? Ось, так. Відкрий, ну, Марійка. Що мені роздягати? Почекай, відкрий. О, ми тут зараз поскладаємо свої речі, так? Ага. Марій. Так, Марійка, добре, ліворуч повертаємо, так? Ліворуч. Ай, Марійка, знає, де ліворуч, де праворуч. Йдемо, обережно, бо слизько може бути. Так. Вау, оце то класно. О-о. Дивися. Біжи так отуди, біжи. Не туди, прямо біжи. Так.
Так, правильно, треба одіти жилета спочатку. Правильний жилет вибувальний. Добре, Маріка. І тоді вдобуся. Марійка наша тут в аквапарку, такі зробили хвилі спеціальні, ніби на морі. І ось Марійка наша тут так класно грається. Сподіваюся, ви все бачите, тому що наш об'єктив дуже потіє. Тут дуже тепло в аквапарку. Ось вона як уміє, ось вона як уміє. Марійка як розважається.
ось Марійка наша тут, леді Марія, бігає, грається в аквапарку. Канал називається